Усім привіт! Мене звати Оля, і ви в мене на каналі про одяг секонд-хенд. Сьогодні вам покажу відео з кількох магазинів. Розпочну я з магазину, де була обнова. Сьогодні тут кілограм коштує 387 гривень. І розпочну я ось такого світшота. І коли його знайшла, спочатку дуже сильно зраділа, адже це Off-White, дуже дорогий, прикольний бренд. Але почала його детально розглядати в примірочній, і мені здається, що це не оригінал, що це підробка. На 100% сказати, оригінал чи підробка, звісно, не можу, адже в нього усі внутрішні бірки були відрізані. Хто мене постійно дивиться, той знає. Зовсім нещодавно я теж знаходила два світшоти від Off-White, і вони по якості були значно кращі і дещо відрізнялися від цього. Крім того, у нього був дефект, спереду була пляма, і пляма така, що вже застаріла. Думаю, що її буде дуже важко відіпрати. Наступна моя знахідка – це ось така спортивна кофта від Fila. Тут бачите такі намішані кольори, сірий з салатовим. Дуже це все красиво, прикольно виглядає. Кофта в ідеально новому стані. Хто любить займатися спортом, власне, просто топ-знахідка для залу, для спорту, просто супер. І наступна моя знахідка, просто топ-знахідка, це ось таке худі від Tommy. Має ось таку от бірочку, я так розумію, що це їхня стара колекція, розмір L вказаний, знайшла його на чоловічому відділі. Взагалі обожнюю чоловічий відділ в секонд-хенді, завжди там знаходжу свої найкращі знахідки. І худі в дуже хорошому стані, є невеликий нюанс, в нього трішки відпоролося внизу, а так загалом без плям, без дірочок, просто хороший, дуже хороший стан. Незважаючи на те, що худі чоловічі, мені прекрасно підійшло по розміру. Воно не є широчезне, так, а навпаки дещо видовжене, просто супер. Але через те, що воно ось таке повністю брендоване, так, усюди ці написи Tommy Jeans, я чомусь вирішила його не купити, про що зараз дуже сильно шкодую. Його ціна була 300 гривень. І в цьому ж секонд-хенді знайшла ось таку чорну сумку від Kipling. Один з моїх улюблених брендів сумок. Дуже вони зручні, дуже класно носяться. Власне, вони просто не вбиваємі. Сумка середнього розміру, надзвичайно містка, має кілька кишеньок. Має таку довгу ручку, яка регулюється, можна її робити коротшою, довшою, як завгодно. Сумка просто в ідеальному стані, практично нова, і заважила вона всього-навсього на 112 гривень. Я її, звісно, купила. Також дуже мені сподобалася ще одна сумка, дуже акцентна, дуже в неї прикольний, яскравий, насичений колір. Колір такої морської хвилі в поєднанні з коричневим. Вона з натуральної замші, теж в доволі хорошому стані. В принципі, на ній явних дефектів не було, але я її не ризикнула купити, оскільки така от замша дуже сильно заношується, і тобто вона така от була б недовговічна. І переміщаємось з вами в інший магазин секонд-хенду, це другий день після завозу, сьогодні тут ціна 325 гривень. З одягу знайшла лише ось таке от худі. Худі від COS чорного кольору в розмірі XL. COS я просто обожнюю, це один з моїх улюблених брендів, в принципі це такий дорогий мас-маркет, дуже у них оригінальні речі, одночасно і лаконічні, і з оригінальним кроєм. Воно на 100% з бавовни. Тут не дуже зручні примірочні, власне в цьому секонд-хенді рідко знімаю відео, оскільки вони з однієї сторони дуже темні є примірочні, а з іншої сторони ось так от напроти вікна, де все світиться. А тут ще й попалися зеркала надзвичайно брудні і ну, дуже складно вам власне показати, як це худі виглядає. В принципі, худі по розміру мені підійшло, але є один нюанс, власне, розташування кишеньок. Вони якраз в зоні грудей отак от стирчать, і це не дуже добре виглядає, особливо, якщо стати боком. Саме через це вирішила його не купляти, а його ціна вийшла 242 гривні. І давайте покажу ще вам взуття. Це той самий секонд-хенд, теж ваговий відділ, були ось такі батільйони в новому стані. Навіть не те, що в новому стані, вони нові. Ще, бачите, прикріплена наклейка, якась бірочка. І, власне, вони дуже красиві, такі всі покриті шимором, світяться, переливаються, такі от сріблясті, дуже святкові. Єдиний нюанс, чуть-чуть на каблуку, є такий, як потертість. Цього разу було дуже багато справді нового взуття і одинакового взуття. Були ось такі ще помаранчеві, поєднані теж зі срібним. І таких було кілька штук різних розмірів, вони теж абсолютно нові. Щоправда, вони не шкіряні, це шкірзамінник. Я так розумію, що якийсь магазин не зміг продати так взуття і ось відправив усе це в секонд-хенд.
Ви, напевно, помітили, на підошві в них була вказана ціна 300 гривень, тобто їх раніше продавали на люксі, не змогли продати, і от відправили їх на ваговий відділ. Тут, до речі, багато взуття з цінами на підошві, наприклад, ось ці теж вказана ціна 350 гривень. І поруч стоять такі ж самі, лише коричневі, вони, до речі, шкіряні, і їхня ціна теж є 350 гривень, але насправді так, сьогодні ціна за кілограм 325 гривень, вони заважують, напевно, на грам 500, тобто ну, менше, ніж 200 гривень, так точно. Ще були ось такі дуже зручні туфельки від Tomaris, вони шкіряні на стійкому каблуку. Бачите, взуття є дуже різне, є нове, є вже дуже заношене, але взуття справді дуже багато. І великий плюс, що воно розкладене все на поличках, можна його добре роздивитися. Давайте його разом роздивлятися, зроблю вам такий невеличкий огляд, екскурсію полицями. Ненавиджу, коли взуття в секонд-хенді тримають в ящиках, надзвичайно це незручно і складно так шукати, адже дуже часто один туфель, там правий, буває в одному ящику, а лівий треба шукати зовсім в іншому ящику. На це витрачається маса часу. І мені здається, в таких ящиках взуття ще більше псується. Його там безкінечно перекидають, один об одного обтирають. А це ми з вами вже в іншому магазині Second Hands взяла одяг з люкса. Сьогодні тут за кілограм приблизно 650 гривень просять. І мені сподобалася ось така насиченого кольору рожевого блуза. Непоганий у неї склад, є навіть трішечки бейбі альпаки 35%, решта тут синтетика. Ось так вона виглядає на мені, трішечки хотілося б, щоб вона була вільніша, так? Не так сильно обтягувала, адже це така тепла річ, і все-таки хочеться, щоб було трішечки повітря. Стан ви її бачили, є невеличкі ковтунці, але в принципі, я думаю, не критично, можна почистити при великому бажанні. І ще мені сподобався ось такий кардиган, теж дуже такий м'якенький, пухнастий. До речі, попередня кофта була зовсім не колюча, дуже приємна до тіла. Ну і ось цей теж дуже такий він акцентний. На сірому тлі тут такі кольорові смужки є. Непоганий склад, 20% мохір, 10% вовна, решта акрил і поліамід. І ось так він виглядає. Дуже милий, прикольний, мені здається, до джинсів якраз дуже пасує. Але як для люкса він не тягне, як і попередня кофта. Так знайти б такий десь на ваговому секонд-хенді можна купляти. Ну а на люксі він буде важити доволі багато. Хіба можна прийти так в останній день і забрати його уже за більш-менш помірною ціною. Він, до речі, в житті виглядав краще, ніж зараз на відео, тому так, є до нього питання. І ще на ваговому відділі ось такі були макасіни від Coach, відомий так дорогий бренд, але вони були уже просто в жалюгідному стані. А це у нас уже люкс по ціні, так ви, напевно, здогадалися, 1250 коштують ось такі дуже класні акцентні Челсі, високі, на такій масивній підошві, щоправда, сама підошва замазана, і так очевидно, що вони БУ. І ще мені дуже сподобалися ось такі чоботи, теж на масивній підошві. Вони новесенькі, з бірою картонною і коштують теж, як нові, 2650 гривень. І збоку лежать теж такі вже дуже зимові чобітки, кудись так на сніг. І нарешті у нас почало з'являтися зимове взуття. І давайте покажу вам ще сумки, вони теж з люкса. Сподобалася мені ось така кросбоді, її ціна 650 гривень. Красивий у неї такий ніжний рожевий колір, пудровий. Сумка абсолютно нова, ще з магазинною картонною біркою. Щоправда, вона з ненатуральної, а з екошкіри. Серед шкіряних була лише ось така мініатюрна чорна сумочка. Її ціна 375 гривень, продають її уже зі знижкою, раніше оцінювали її аж у 750. І ще сподобалася мені ось така мініатюрна сумочка, пошита із змії. Ось такі у мене сьогодні знахідки. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!